Як тільки Рашка-Федерашка не намагалась підтримувати сепаратистів на окупованій частині українського Донбасу. І гумконвої слала, і паспорти з двоголовим орлом роздавала, і навіть такі самі невизнані республіки визнавали так звані ЛДНР. Путін президент міра! Ура! А нещодавно і взагалі вирішили вліпити б'юстик одному із сепаратистів. Утім, коли справа дійшла до допомоги ополченцям, в ДНРівщині сказали «Ні». Мене звати Ігор Гаврищак, і крім кидалова на окупованих територіях України, вєсті поділяться такими історіями. Юлія Мендель майже кандидат наук. Гройсман, Шустер і Гордон відповіли Міхо та компанії. Не може українська політика без Юлії Володимирівни. Так, класична, поки від коронавірусу оговтується і до місцевих виборів готується. Але ж є молода Юлія Володимирівна, прес-секретарка президента. До слова, її зарплата близько 50 тисяч гривень. В 1,5 рази більше, ніж у шефа. І тут нічого дивного. У Зеленського просто диплом. А у Юлії Володимирівної Мендель науковий ступінь, кандидат наук. Могла би й доктором бути, але там виникли певні нюанси. Наполеон Бонапарт – відомий французький полководець, а Пол Маккартні, скажімо, відомий британський співак. Про українських відомих людей розповідає спецпроект на Коломойському телебаченні. Тут і Фелікс Шиндлер, Даніель Салем, і Стас Шурінц. Хто всі ці люди? Також відомим тут вважають Гордона. І Доброго дня. Юлію Мендель. Остання героїня найвідоміший епізод своєї кар'єри описує як мініатюру кварталу. Це була дуже смішна історія. Загадково прокоментує чутки щодо особистого життя. Мій коханий ще зайнятіший. Пояснила дивну поведінку під час деяких інтерв'ю шефа. Вона трохи б'є по психіці, коли ти кожного дня встаєш о 4. Не оминули навіть тему науки. Однак вона й досі судиться з університетом. Хто не в курсі цієї історії, нагадаємо, свого часу молода науковиця Мендель звинуватила власну альма-матер і навіть написала про це статтю. От корупція, вона просто скрізь. От треба платити за все, так? Професор над звинуваченнями на свою адресу довго не думав. Як я реагую, хай буде суд. Минулого року суд Мендель програла. Тепер мусить писати спростування, але стоїть на своєму. Мій науковий керівник не хотів читати мою роботу. І тут найцікавіше, чому керівник міг не хотіти читати дисертацію Мендель. Ви нікого не штовхали їх? Або професору не сподобався зовнішній вигляд молодого українського науковця, або Юлія написала її так, як відео шефа знімає. А якщо припустити, що президентська прес-секретарка допомагає Зеленському у написанні промов, Заборгованості підприємств, учасників державного концерту «Укроборонпром». то в роботі теж важко було щось зрозуміти. У будь-якому випадку вихід із ситуації у Мендель є. Можна плюнути на цей жалюгідний університет Шевченка і захиститися в якомусь престижнішому місці, наприклад, у Трускавці або... Ну, ми судимося, тягнеться, це все суди. Я вже програла його, і я подала апеляцію. А всі знають, які прекрасні рішення продукує апеляційний суд. Суддя Вовк збрехати не дасть. Самий гуманний суд в мірі! Мендель тут не те, що доктором наук, її можуть визнати ректором 2-3 університетів, заслуженим журналістом Аргентини та володарем Пулітцерівської та Нобелівської премій. Нещодавно Міхо Саакашвілі запостив фоточку з народною обраницею Лізою Ясько та Андрієм Богданом. Поки складно сказати, що за політичний проект тріо буде створювати. Але опоненти вже напружились і хутко змайстрували фотовідповідь. Тепер у Міхо і компанії серйозні конкуренти. Нещодавно Міхо Саакашвілі запостив фото з народною обраницею Лізою Ясько та Андрієм Богданом. Поки складно сказати, що за політичний проект тріо буде робити. Але ясно одне – у Міхо і компанії конкуренти. Наш ответ Богдану, Саакашвілі і Ясько. Так, Дмитро Гордон. Ми так розминаємося немножко. Володимир Гройсман. І я з утра качаюсь. Та Савік Шустер готуються дати відпір.
Тільки за зібрану сотку вони можуть грузинському вину цього тріо дати таку відповідь. А вечером бухаю. Сообразим три, а? І це не має когось дивувати. И расслабляюсь лучше, чем порноактеры. Коньячок, коньячок, коньячок. Ну або ж Гордон і компанія збирають гроші на політичний проект. Ви запитаєте, а кого будуть фінансувати? Ну це ж очевидно. Тільки Смішко. Та це неможливо, Гройсман ж іншої думки. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою. Тому, знаючи любов Гордона до всіляких розводів, Умирал очень близкий мне человек. И когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшинсе, я не поверил. ведучий готує іншу піраміду, оскільки B2B Джеверлі дасть відос. Пора Мавродіївське МММ реінкарновувати. Сергей Пантелеевич, добрый день. Я очень рад сегодня быть у вас в гостях. По одной простой причине, я не скрываю этого, вы мне очень интересны. Наприклад, ГГГ, що розшифровується Гордон, Гройсман, гражданин міра Шустер. Куплю жене сапоги. Володимир Зеленський дуже старається виконувати свої передвиборчі обіцянки. Ну, принаймні, так він говорить. Але як на біду, як би не старався гарант, виходить в нього не дуже добре. Корупція не бореться, та й нові обличчя якось все не приходять. Лишалась надія на вчительські зарплати, але й вони, схоже, відкладаються. $4000 зарплата в месяц учителю. С 2024 года зарплата учителя будет $4000. Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити. Всі, мабуть, досі пам'ятають це передвиборче фіаско команди Володимира Санича. Його експерти помилились у розрахунках на кілька нулів і з легкої руки пообіцяли освітянам просто таки захмарні зарплати. Коли ж стало ясно, що про 4000 зелених вчителям у найближчі років 10 можна навіть не мріяти, взялись хоч якось реабілітовуватись. Зарплати вчителям піднімуться, але не настільки, як обіцяли. Прем'єр Олексій Гончарук розповів про майбутні виплати освітянам на наступний рік. Каже, нині не до різкого збільшення, оскільки для цього треба більше економічного зростання. Але, як то кажуть, Недолго музика играла, недолго фраєр танцевал. постанова уряду про поступове зростання вчительського заробітку пропрацювала трошки більше року. Причина – немає коштів у державному та місцевих бюджетах. Тож поки до кінця року про нові зарплати педагогам можна забути. В нагоді міг би стати так званий коронавірусний фонд. Те, що грошей забракне, можна було передбачити. Але... Ні. 66 мільярдів вже давно роздеребанили, і Арсену Борисовичу та програмі великого будівництва вони, вочевидь, потрібніші. Особливо напередодні місцевих виборів. Ну а вчителям тим часом лишається вірити, чекати, ну і прислухатись до порад очільника Міносвіти Сергія Шкарлета. Живіть на позитиві, перш за все. От саме головне, що треба робити. Бурятські шахтарі, чеченські трактористи, народна міліція, ополчення, десантники з топографічним кретинізмом. Хто тільки не боровся за так звану ДНР на Донбасі. Раптово мертві Гіві, Моторола та Захарченко, які кожного дня в пеклі прокидаються під гімн України, випарувались, виявилось, у дуже вдалий момент. Бо тепер займатися життям бійців народного ополчення нікому не хочеться. Мужики у формі від Юдашки на всяке давно подерибанили, а про підопічних якось не подумали. Збиткова корпорація Донецька Народна Республіка остаточно загнулась, коли втратила головних амбасадорів. Террорист по кличке Моторола взорвался в лифте дома, где он проживал. Подлое убийство главы Донецкой Народной Республики Александра Захарченко. Командир подразделения Сомали Михаил Толстых погиб в результате теракта. Он был взорван в своем кабинете. Это какой-то заговор. А після укладення мінських угод електорат вже не виходить тримати на побєдах, а тим паче тактичних відступах. Дата выхода из Славянска прописана кровью в истории формирования нашего государства. Но военные уверяют, победа будет достигнута по всем фронтам. Мало того, що немає хлібу, так у людей забрали ще й видовище. А що відбувається з армією, тобто з отарою заїжджих бандюків, алкашів та ополченців, коли вони майже нічим не зайняті? Скоро журат наркотики.
І точно впевнені, що декого з бойовиків почали допікати рахунки за комуналку. Брат, честно, не хочу об этом разговаривать. Непогана сума мала би назбирати за ці 6 років. На перших початках республіку очолювали люди, які ніби десь в когось стріляли і навіть отримували поранення від кровожерливих українських снайперів. А тепер у потрісканих постійними отвєтками кабінетах сидять якісь мужики. Не те, щоб вони любили свою роботу, але поки платять, можна відсидітись. І коли в ополчення виникло логічне питання: Где деньги, Лебовские? Мы пришли за деньгами. не до міністр, не до Збройних сил, невідомої світу республіки Едуард Басурін вирішив відповісти. І відповідь ця була вражаючою у своїй раптовості. Подождите, вот давайте так. Человек, который в 2014 году взял оружие, мы теперь обязаны ему за это, что он взял оружие? А если за это ты еще просишь материального вознаграждения, ну нахрена ты вообще туда пришел? Отакої. Виходить, що бойовики, яким доводилось грати в ящик не лише з водярою, а інколи навіть ризикувати зловити кулю, весь цей час були волонтерами? Чого? І нехай на початках їм вдавалось виживати на мародерстві та віджиманні майна у простих людей, у і без того розграбованому регіоні не залишилось поживи для голодних бурятських шахтарів та чеченських терористів. В цей момент весь символізм боротьби проти Бандери за пацанів мав би розвіятись під звуки священної війни, як услухати вони вже точно задовбались. Звісно, що Басурін, як і будь-яка гопота при баблі, не хоче їм ділитись. Але чи не переживає він за своє життя? Чи може так трапитись, що раптовий укроп влучить у нього мінометним снарядом або застрягнути у замінованому ліфті? Чи раптом він захоче піти в кафе? А воно буде заміноване не для нього, а якогось іншого теракту. Простою мовою – Едуарде. Тікай з городу! І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту Вєстю.ua/Укрнет. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.